Фото дружин бійців прикрасить календар на 2016 рік. Таким чином тернопільські волонтери вирішили зібрати кошти на потреби наших військових та вкотре нагадати їм, що їх люблять і чекають. Близько тисячі примірників подарують тим, хто допоможе у придбанні термобілизни для бійців. Для мене взагалі дуже, скажімо, знаковий цей календар, тому що тут практично всі дівчата, яких знаю, яких поважаю і які від початку війни практично були з нами. Ну і, звісно ж, ну, про цю я не знаю, чи варто говорити. Ну, це Таня Іріця, вона сама служить в 44-й бригаді, її чоловік в 24-й бригаді. От, це двоє військових у сім'ї. Так, так, ну це не поодинокий випадок. Ось це Оксана, яка допомагає нам випікати пряники, її чоловік спецпризначенець. Тобто отак виглядає процес випікання наших пряників, бачите? Тобто ми знайомимо трошки з побутом нашим. І на фоні тут під календарною сіткою є фотографії якраз солдатів, чоловіків цих дружин. Обличчя їхні такі трошки затушовані, щоб не можна було роздивитися, так? Ось це Катя, яка взагалі одна, напевно, з найсильніших духом людей Тернополя, тому що не зрадила присяги, будучи, вона служила в Криму, вона насправді сама військова, і вийшла з Криму і зараз продовжує нести службу. Доля кожної жінки особлива. Тут 12 світлин з коханими наших захисників. І це лише маленька частина історії про великих жінок нашого часу. Ці жінки, вони насправді герої, вони не здаються, вони не ниють, вони не плачуть, вони сильні духом. Ну, ми пишаємося, в принципі, такими, мабуть, і мають бути українки. Візитівкою календаря стали сестри-близнюки, дружини відомих на усю країну військових братів-близнюків Ярослава та Володимира Сімчуків. Мабуть, пощастило, що почали так рано, тому що на той момент це були останні там тижні вагітності наших дружин Сімчуків. От, і ми, звичайно, не могли не витримати, щоб це не зафіксувати. І, бо це насправді просто дуже гарно, дуже знаково і, мабуть, дуже добре, коли життя продовжується, незважаючи ні на що. Друк календарів оплатили в обласній адміністрації. Волонтери ж їх не продаватимуть, а подарують тим, хто запропонує свою допомогу нашим захисникам, чи то фінансову, чи речову. Календар наш не продається, ми його просто даруємо за пожертви. Тобто кожна людина, яка прийде до нас на штаб і буде готова пожертвувати гроші для солдатів, ну, значно, ну, скажімо, не 10 і не 20 гривень, а трошки більше, то вона отримає в подарунок цей календар. На допомогу чекають у волонтерському штабі, що на вулиці Грушевського, 1. За виручені кошти планують купити термобілизну для бійців Центру спецоперацій.